чебрець, духм'яна квітка. В народі називають його дуже ніжно чепчик. Офіційна медицина щебрецю виготовляє такий пертусін. Це не що інше, як сироп із щебрецю. Для того, щоб дітей лікувати, щоб кашлю не було, він дуже добре очищає легені, добре знімає запалення, дезінфікує. Я навіть не знаю, як би у народній медицині обійшлись без чебрецю. А раніше дітям та й дівчатам мили коси, мили голови чебрецем, для того, щоб була шкіра гарна на голові, волосся росло, коси були гарні. І потім, щоб не було вошей, від вошей також рятувалися чебрецем. Коли чиста голова, коли все в порядку, духм'яна голова, то, звичайно, нічого там поразити ніякі не заводилися. Чебрець рятував здоров'я дітей, дорослих людей і був дуже необхідним в житті кожної людини. Народна медицина високо поважає чебрець. Без нього не можна обійтися. І відшукуємо там місце, де більше сонця, де чебрець має більше запаху. Тобто він містить у собі більше ефірних олій. А це також дуже і дуже важливо у лікуванні. От бачиш, ти говориш про те, що звертаються люди, показують зовсім іншу рослину, але й вона цвіте такими бузковими квітами і питають, чи це чебрець. І ось коли людина не побачить у природі, як росте чебрець, коли вона не потримає його в руках, вона не буде його пам'ятати. Треба, щоб вона запам'ятала його пахощі приємні, тому що з нього варять чай для того, щоб не кашляти, для того, щоб лікувати верхні дихальні шляхи, щоб почистити легені, продезінфікувати все це. Це варять чай із чебрецем. Чебрець дуже добре використовують болгари. Вони додають приправу чебрецеву до всіх закусок. І особливо тоді, коли п'ють вино. У них ніколи ніхто не хміліє. Ніхто ніколи не знає похмілля. І там немає такого захворювання тяжкого, як алкоголізм. Тому що завжди дають людям, які вживають багато вина, чи п'ють алкогольні напої, їм дають чебрець, щоб вони не були прив'язані до того алкоголю. От. І тому в Україні у нас також треба вчити господинь, щоб вони додавали приправу до страв. А особливо до тих страв, які важко перетравлюються. Тобто правильно до м'яса. До м'яса, до риби, до яєць. Це всі страви такі із продуктів тваринного походження. Додається чебрець. Тоді працює нормально шлунок. Їжа добре перетравлюється. І крім того, їжа ще і в шлунку навіть дезінфікується, тоді не виробляються токсини. Ось для навіщо потрібен чебрець і не тільки в лікуванні, а також і ще і у харчуванні, тому що їжа повинна бути ліками, так сказав батько медицини Гіппократ. Але ж я вважаю так, що їжа повинна бути такою, щоб ніколи не потребувала людина у ліках, тобто щоб не потрібні були ліки. Якщо вона буде правильно вживати їжу з гарними приправами, які допомагають травленню, налагоджувати всю систему травну, то тоді не буде токсинів, тоді не буде отруюватись печінка, буде працювати нормальна підшлункова залоза. Отже, відшукуємо не лише в городі, де господині вирощують кріп, часник, цибулю, кмин, а ще і в природі відшукують також чудові рослини, які ось тут безкоштовно ростуть у природі. Подарунок від Бога для нас, аби ми були здорові. Але лише треба, щоб людина знала. Отже, треба боротись із невіглаством. Треба дивитися канал YouTube, де зелена планета земної. І не тільки будете бачити таку рослину або чути про неї, а ще й будете бачити, як вона росте у природі. Адже таке знайомство дуже багато дає. Людина не має права помилитися в рослині. Адже перше правило в лікуванні в усіх медицинах – це нолі ноцере, не зашкодь. Отже, треба знати рослину і знати, скільки і як її треба брати для того, щоб бути здоровим, особливо для профілактики.